Вивчаючи історію Поділля 17-18 років минулого століття, переглядаючи столітні газети, я раптом спіймав себе на думці, що вони сучасні. Тільки яті та стиль не дали мені забути про час. Раптом у стосах документів та газет я натрапив на інформацію про юнака, який брав участь у битві під станцією Крути. Микола Бублик. Захоплюючись ним та вивчаючи історію його життя та життя його родини, я і уявити не міг, що наші долі можуть бути схожими, що вони переплетуться через 100 років. Війна, яка колись обірвала його життя, прийде і в наше. А сьогодні вона увійшла в мої сни. Вперше, відколи АТО стало називати війною, прийшла бомбами з невидимого літака, з ворожого. І я ще не знав, що то за спалах, але вже відчув, літак ворожий бомбами цілить на мене. Перші впали за якийсь кілометр на пшеничне поле, що починалося одразу за селом. Другу порцію смертоносних гостинців літак сипанув прямісінько над головою. Дивно, що вони не розірвалися у повітрі. Дивно, що вони так повільно падали і чомусь не вибухали на землі. Вони вертіли своїми гвинтами-пропелерами, як ото крутиться пізньої осені кленове насіння. Підкинуті дитячими руками і повільно та безшумно опускалися на пагорб. На той пагорб, за яким розпластавшись, лежав я, намагаючись заховатися, вижити, тамуючи зі страху крик. Тепер я точно знаю, це був мініатюрний безпілотник, начинений вибухівкою, з щонайменше 10 пропелерами і холодними камерами очима. Він легенько присів за якихось кілька метрів від моєї схованки і синьо-чорним оком витріщився на мене. Невидимий годинник відлічував останні миті життя. Будильник мобільного телефону чомусь писнув лише один раз. Але й цього вистачило, щоб стерти... Ні. Зупинити кінострічку сну. Так, алло, це я. Так, похоронка на Андрія у мене. Ну, ви знаєте, що вони з моїм сином товаришували. Окрім того, Андрія, крім нас, більше нікого не було, так що... Так, відміняйте усі мої лекції, до побачення. Ромчику, я не Ні, піду. Я кажу, що потрібно, нічого а не буде. Тато вдома? Він його немає, я сказав, що його немає, все вирішено. Війна увійшла в мої сни, та я не дам їй увійти в моє життя. Ну все, пішли, пішли, Олеся, пішли, Олеся, ні, вдома все рівно нікого немає. Я тобі кажу, що його немає. Ось дивись, ну подивись. Тато! Тата, ми вдома! Тато! Тато! Ромчик! Ну ось бачиш, я казав, що нікого немає, а ти хвилювалася. А знаєш, на вінчання я одягну кеди шорти, а ти будеш босоніше в джинсах. Нас церкви виженуть. Так, Олеся, сиди, сиди, я... Ну давай краще зробимо так. Ми з тобою розпишемось, а на вінчання ти одягнеш білосніжну сукню. І всі будуть думати, що то одна чорна ворона з білою грудкою. Добре, що не пінгвін. Який пінгвін? Тато! Тато, подивись, вона мені в руки не дається. Рома, це підло. А не підло, що ми з тобою тут вже стільки часу, я тебе ще навіть не поцілував. Ну, Ромчику, не дуйся. Ну, я не хочу, щоб в самий непідходящий момент прийшов твій тато. Я не розумію, ти сама говорила, що він класний. Так, він дуже хороший. Але мені здається, що він буде проти нашого весілля. І чому це ти так думаєш? Бачу. Він хоче, щоб ти спочатку всі науки пройшов, потім кар'єру зробив. А потім одружився на одній з своїх довгоногих студенточок. Олесю, значить так. Я чоловік, і я сам вирішуватиму, що і коли мені робити.
чоловік. Козак. Ось побачиш. Він зараз тільки прийде додому, я відразу йому скажу про наше весілля. Скажеш. Скажу. Неодмінно скажеш. Ти чоловік, як вирішив, так і буде. То коли він, кажеш, має прийти? Ну, у нього там сьогодні лекції, а потім семінар у нас. А нас і немає. Я скажу йому, що ми запізнилися через те, що вибирали тобі весільну сукню. Ромчик, Ромчик, що ж ти думав? Так, це я. Ні, я сьогодні не дуже добре себе почуваю. Угу. Так, повідміняйте, будь ласка, усі мої лекції. Угу. До побачення. Рома, я ж казала тобі. Я не знав, я думав, його немає. Ну, Олесю, я... О, Романе, Олесю, а ви коли прийшли, я вас не бачу. А ми оце тільки на хвильку забігли і вже повертаємо в універ. Ходімо, Олесю. Так, у нас сьогодні семінар. Так, у вас сьогодні семінар у мене, тому я пропоную провести його тут. Та ні, ні, ми, ні, нам ми, всі... ні, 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 ніяких ні. Я запрошую вас пообідати з нами. А та ми вже так. Ага. Хіба що поснідали, і то Ромчику, судячи з продуктів, які є в холодильнику. Снідали, мабуть, дня два тому, так що... Ніяких. Ні. Зараз будемо обідати. Тату. Угу. Я зробив Олесі пропозицію, вона погодилась вийти за мене заміж. Ми вже заяву подали. Ось і подорослішав хлопчик. Роман, іди сюди. Ось цю каблучку я подарував твоїй матері, коли робив їй пропозицію. Я незрозуміло висловився. Олесю, я прошу твоєї руки і натомість віддаю своє серце. Ти згодна стати моєю дружиною? Пінгвіни, хлопчику! Дякую, батько, ти найкращий тато у світі! Так, непогано семінар розпочався. Ви мені хоча б скажіть, коли весілля... Ну, в Рахсі нам запропонували за тиждень, але ми, на диво, їм випросили аж цілий місяць. Ну, зато якраз повернеться Андрій і буде у нас там одою, так? А пам'ятаєш, скільки ми часу разом на Майдані провели? Мені інколи здається, що ми не збожеволіли тільки завдяки йому. А пам'ятаєш, як він до тебе залицявся? Я тоді мало друга свого не втратив. Так він же ж навмисно це робив, щоб ти був трішечки сміливішим. Тато, ти ж пам'ятаєш Андрія? Так, звичайно, до технічного студента в мене не було. Слухайте, чого ми стоїмо? Ромчику, фужери і все інше знаєш, де? Так. Давай. Олесю, ви допоможіть мені столом. А ви знаєте, Рома до цього часу не знав, що Андрій з самого початку здогадався, що той у мене закохався. Тільки все підійти не наважувався. І почав за мною ніби подати. То ненароком притулиться, то руку подасть. А Рома аж почав закипати. Якось після пар. Андрій мені про щось розповідав, а Рома підійшов і каже, або він, або я. Це було так. Бачили б ви тоді очі Андрія, вони сміялися. Ромчика, ми тут. Що трапилось?
Тато, чому ти нам нічого не сказав? Ви були такими щасливими. Будь-яка книга з історії дає точну відповідь на питання. Коли жила та чи інша відома особистість? Що робила, чим прославилася, чи навпаки зганьбилася? Шкода, що неможливо зазирнути в минуле і зрозуміти тих, хто жив 100 років тому. Можливо, ми могли б порівняти минуле і сьогодення думок, почуттів, рішень. І це дало б нам можливість краще зрозуміти себе, свої вчинки. Тату, ось це Олеся, а це мій батько. Дуже приємно. Слухайте, проходьте, сідайте, в ногах правди немає. Це я вам як лікар кажу. Проходьте. А давайте я вас чаєм напою. Холодно на вулиці. Допоможіть. А ми в цьому році з Миколкою, тату. Вибач, з Миколою Олександровичем. Перше вирішили за кордон поїхати, та мабуть не вийде. Не вийде. Перед вами стрілець першого куреня січових стрільців. Сідайте до столу. Холодно на вулиці. Дозвольте вас запитати, ви навчаєтесь чи працюєте? Воно навчається. Майбутній історик. Майбутній історик, прекрасно. А ваші родичі знають про цю новину? Ні. В неї батьки консерватори в цих питаннях, на відміну від вас. То ви вивчаєте історію? Так. А можна вас запитати, який період історії ви вивчаєте? Пересну. Це цікаво. Мамонти. Пересні люди бігають за мамонтом. Найголовніше те, що їм не потрібно було створювати свою державу і відстоювати незалежність. Ви помиляєтеся. Навіть пересні люди, що жили племенами, готувалися в щось подібне до теперішніх держав. Їхні території, звісно, були меншого розміру, але... Чоловіки захищали свою землю і своїх жінок. Захищали. Захищали, а в нас до цього часу не виходить. От тільки спробуємо щось нове, своє. І знову нічого не виходить. А цього разу вийде. Це ти читаєш? Читай. В Україні немає поки що потреби творити власної армії, бо вона нікого поневолювати не хоче. Армія деградує, ти сам це прекрасно знаєш. Інакше б не записався в січові стрільці. То кому? Кому бородити нашу Україну? Вам, молоді! Та хоч би й так. Прийшов грізний час для нашої батьківщини. Як чорна гайворонь обсіла нашу Україну російсько-большевицька грабіжницька орда, котра майже щодня робила у нас нові захвати. І Україна, одрізана звідусіль, може врешті опинитись в дуже скрутному стані. В цей час українська фракція Центру університету Святого Володимира кличе студентів-українців усіх вищих шкіл негайно прийти на підмогу своєму краєві і народові. Одностайно ставши під прапор борців за волю України проти напасників, які хочуть придушити все, що здобуто нами довгою, тяжкою, горичною працею. Треба за всяку ціну спинити той похід, який може призвести Україну до страшної руїни і довговічного занепаду.
Хай кожен студент-українець пам'ятає, що в цей час злочину бути байдужим. Сміливо ж, дорогі товариші, довбаймо нашу скелю і йдімо віддати, може, останню послугу тій великій будові, яку ми самі будували – українській державі. А ти уявляєш, яка ненависть кипить там, до нас тих, хто хоче стати незалежними. Та колись і Англія була володаркою морів та суші, але жага до свободи зробила народ Америки вільним. Вони пройшли довгий шлях, але тепер вони вільні. Може, зараз вийдемо здобути незалежність. Панечко, то ви вважаєте, що ваш чоловік повинен іти воювати? Це його вибір. Я люблю вашого сина. Вибачте, паночка, я не хотів вас образити. Я теж люблю свого сина і поважаю його вибір, але я не розумію. Чому захищати країну від більшовиків повинні діти? Не сперечайтеся зі мною, ви ще діти. Ви повинні місячної ночі читати один одному вірші Петрарки. Ви повинні грати в своїх студентських театрах Шекспіра, Картанка Карого, Важнути в окопах і гинути від куль. Ми вважаємо за самоочевидні істини, що всіх людей створено рівними, що Творець обдарував їх певними невідбірними правами, до яких належить щастя, прагнення свободи і життя. Тату, я хочу в своїй країні жити щасливим. Так. Так, ми присягаємося до передодним на підтримку цієї декларації віддати своє життя. Добро. І святу честь. Незалежність потрібно вистраждати. Незалежність потрібно вистраждати. Правда, народжується вона як дитина в муках. А потім це новонароджене дитя потрібно вміти захистити. І знову сон. Продовження попереднього. Та бомба не вибухнула, вона дивиться на мене, запитує, що ти зробиш. Ще сильніше зариєшся в землю, як кріт сліпий, чи закриєш мене собою. Раптом спалах прозріння, я несу її на руках, мов дитину, подалі від ранку пробудження. Будильник ранок. Реальність. Здається, цей сон був страшним. Ні, неправда. Сон тільки до ранку. А ось коли життя стає схожим на страшний сон. А прокинутися неможливо. Ти вже все вирішив? Так. Тату, я не можу більше спокійно вчитися, розмовляти, гуляти по вулиці, вдаючись, що нічого не відбувається. Там війна. Так, там війна, Романе. Але тисячі людей живуть так само, як ми. Навчаються, кохають один одного. Прекрасно, ти знаєш, що ми не стоїмо осторонь. Ми збираємо продукти, броніки, передаємо хлопцям на схід. Рома. Так, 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 тату, так, я знаю. Я так само жив до смерті Андрія. Ну тепер все, я більше так не можу. Він мені сьогодні снився. Стоїть і посміхається. А сам блідий-блідий. І крапочка чомусь маленька червона на грудях. Я придивився, а це квітка маку крихітна. Я до нього підійти хотів.
А він руку підняв і головою махає, мовляв, не йди, зупиняй мене. І пропав. І сон пропав. І у твої сни прийшла війна. Так. Та тепер я хочу подивитись її в очі. І подивитись в очі тих нелюдей, що нам спокійно жити не дають. Та то я в їхні очі хочу подивитись. Тихо. Там немає очей. Там танки, міномети, там зблизька очей немає, хіба тільки мати. Рому, крім того, ненависть не кращий порадник в таких випадках. Ненависть. Тату, ти вибач, але любити їх не зможу. Ром, послухай, пам'ятаєш, коли тобі було років 5 чи 6, коли ти вперше усвідомив, що тебе колись не стане? Так. Я тоді тебе заспокоював. А потім через деякий час ми дивилися якийсь фільм про війну. В бій йдуть одні старики. Так, в бій йдуть одні старики. Ось після цього фільму ти запитав мене, тату, а навіщо вони вбивають один одного, якщо коли все одно? Я тобі тоді намагався розповісти про обов'язок, про захід, про батьківщину, а ти так серйозно подивився на мене і сказав, тату, я ніколи не візьму в руки зброю. Ром, послухай, ну може є якийсь інший вихід, а? Може і є. Але тільки не зараз він для мене. Ти розумієш, в житті є речі, коли треба просто стати і піти на ворога? Розумію. Заспокойся, послухай. Послухай, Ром. Знаєш, коли ви втрьох з Андрієм приходили з Майдану, всі брудні, чорні від пилюки, я дивився ваші очі, я бачив, що ви щасливі. Ви знали, чого ви хочете. А зараз що? Тільки смерть безглузда і страшна. Та не безглузда, тату. Тому що будь-яка смерть за батьківщину, вона не безглузда. Ти пригадай крути. Ну невже їхні смерті теж були безглуздими? Ні. Вони були історично виправдані. Хлопці загинули, Україну визнали на світовій арені, а потім далі що? А потім безглуздий уряд просрав! Незалежність. Тоді за кого гинули ці хлопці? За безглуздий уряд? Тату, ти сам говорив, що ці хлопці герої. Так. Що тепер не так? Вони герої. Герої тільки не тому, що вони загинули, а тому, що вони вийшли. Хлопці, які в руках зброї не тримали, вийшли і пішли захищати батьківщину. Тому вони герої. А тільки чому так? У нас як герой, то посмертно, як посмертно, то герой. Ром, послухай, я сьогодні в університеті складав листа, щоб нагородити Андрія орденом. Посмертно. Я більше не хочу складати жодного такого листа. Чуєш? Жодного! Коли я дізнався про смерть Андрія, перше, що я тоді відчув, це ненависть. Я хотів крові. Я хотів вбивати тих звірюків. А потім Олеся. Очі її, сльози. Вона не намагалася мене заспокоїти. Вона не кричала на мене. А коли вже зрозуміла, що я її бачу, розумію, чую, вона просто притулилася до моїх грудей і запитала. Ром, невже все марно? Так, тато, спасибі. Найвеличнішим подвигом тих крутівських студентів було рішення стати на захист батьківщини. Взяти в руки зброю, якою вони користуватися не вміли. Ось в чому їхній героїзм. Вони герої не тому, що загинули, а тому, що вийшли, непідготовлені. Стали в повний ріст для захисту батьківщини, роду України. Ось чому вони герої, тату. То чи ми гірші від них? Ти зробив свій вибір, і я його поважаю. А Олеся?
Що ти їй скажеш? Вона зрозуміє. Знову життя стає схожим на хронік історичної давнини. Воно втрачає кольори, стає чорно-білим. Два полюси. На одному ти є, на іншому. Що я міг відповісти своїй дитині, якщо прості хлопці, які вийшли на захід батьківщини, були нашими героями? Стоп. Це історія. І я не хочу, щоб вона повторилася. Вибачте, що я вам раніше не сказав. Ти про що? Про Олесю. І як вона? Мила, хороша дівчина. А головне, передових походів є. Ну так. Жартую я. Що я про неї можу сказати? Хороша, симпатична. А головне, любить вона тебе. І буде вам хорошою невісткою. Так. І буде мені хорошою невісткою. Тату. Головне, що за тобою була вогонь і вода. Ви давно познайомились? Там майже рік після. Вона хоч нікуди не збирається. Хто то? Ну як, сестрою милосердя на фронт. Ні, так ні. Я її нікуди не пущу, ти більше на фронт. Нехай сидить вдома і виховує літочок. Ви виявляється, тіра. Так, ви з мною так все зрозуміли. Я прекрасно зрозумів. Все, просто... Я просто не можу про такі речі серйозно говорити. Я навіть уявити собі не можу. Там же орда. Дика, нестримна орда, і ви. Лозові більшовики вдерлися в будинок просвіти, в хати заможних селян. Повсюди шматували портрети Шевченка і Грінченка. Здирали зі стін і рвали українські прапори. Глумилися над портретами українських письменників, вишитими рушниками. Колдували жінок. І ще, сказали тим, хто буде розмовляти українською мовою, влаштують Варфоломіївську ніч. А тут ви, як ти сказав, перша сотня. Сотня. Тату, ми все одно переможемо. Ну це ж та можливість. Жити у своїй країні. Пам'ятаєте, в дитинстві, коли я вас запитав, що це, ви тоді мені відповіли, що це найяскравіший документ в історії людства, який точно характеризує прагнення людини до свободи. Так. Це правда. Але між Америкою і Англією величезна відстань. А наш сусід під боком. Так. Та прагнення здобути незалежність таке ж велике. Цього я й боюся. Чого? Свободи, незалежності? Ні. Романтизму в ваших головах. Це про що? Про що? Романтики ви. Ви рухаєте цей світ, робите його краще, але ж ви першими його покидаєте. Тату! Тату! Тату!
Не навіть уявити важко. Розпустити армію, щоб створити народну міліцію для захисту земель і водою. Бо наші люди найкраще можуть захищати тільки своє. А Україну? Україну хто захищати буде? Ви молодь? Так, звичайно. Молодь у нас єдина. Мілітарна сила в цій державі. Тату. А ви уявіть собі нашу Україну років через 100. У нас своя армія. Не для нападу, захисту від сусідів. Земля у нас родюча, плодовита. Тож ніхто в Україні не голодує. Та що там в Україні? Та ми всю Європу нагодувати можемо. Вугілля, руда своя. Тож і промисловість працює наповну. Машини, кораблі, там все наше. А люди, які у нас працьовиті, талановиті. Та через сотню років не ми у німців вчитися будемо, а вони у нас. Краєвиди у нас які. Тож скрізь туристів повно. Знаєте, а по правді кажучи, то мені важко уявити, що можна зробити з Україною за 100 років. Та найголовніше, що коли ми подорожуватимемо іншими країнами, ми з гордістю можемо сказати: я українець. Якщо за це потрібно заплатити своїм життям, я згоден. Вона зрозуміє. А нас? Нас ви розумієте? Чому, тільки не знайшовши, я маю все втратити? Я пам'ятаю той день, коли ми вперше вийшли на Майдан. Жменька перших. Тоді ще було не страшно. Не страшно було і в ту ніч, коли нас вперше намагався розігнати Беркут. Тоді з'явилася злість і впевненість, що ми все робимо правильно. Коли пішли перші, з'явилася ненависть. Але приміряти до себе, до Насті смерті я не могла. Людина завжди все погане відкидає. Страшно стало тоді, коли я закохалась. Точніше, коли мені стало страшно за тебе, я зрозуміла, що закохалась. Я пам'ятаю, як брудними, закривавленими руками я намагалась дезінфікувати, обмотати твої опіки. Дивувалась тій дурнуватій думці, як можна такими брудними руками пхатися до рани. Як страшно. Було тоді, коли ти пішов з усіма на інститутську. Коли принесли перших хлопців, я пам'ятаю, що ми розчищали місце на бруківці від сміття для того, щоб вони лежали на чомусь рівному. Мені було дуже важливо, щоб вони лежали на чомусь рівному.
Тоді мені здавалося, що я бачу кожне дерево, кожний рекламний щит на тій вулиці. Далі не пам'ятаю нічого. Мені потім розповідали, що я бігала, носила воду. Наступне, що пам'ятаю, це твоє обличчя. Все чорне в пилу, ти тоді плакав, щось кричав, а я... Я обняла тебе. Господи, я була щасливою посеред страху, ненависті і смерті. Яка холодна зима. Олесю, ти плачеш? Ні. Холодно чомусь. Нічого, нічого. Ти як? Місця собі не знаходжу. Коли дізналася, що Роман йде в АТО, заледве не збожеволіла. То тепер тримаюся. Знаю Ромчика, він не відступить. А ти? А я буду його підтримувати і чекати. Олеся, ти мене невірно зрозуміла. Це швидше слова Романа, ніж твої. Мене цікаво, чого ти хочеш. Я хочу жити в незалежній державі, і щоб наші діти з гордістю могли говорити, що вони українці. Я теж хочу, щоб мої онуки почували себе європейцями. Я про інше тебе запитую. Ти чого хочеш? Я хочу, щоб швидше закінчилася війна і більше ніхто не гинув. Я хочу сім'ї, спокою, простого жіночого щастя. Але буду підтримувати Романа і чекати його. Це добре, що я кого? Що ви таке говорите? Правду. Жорстоку і неприємну правду. Ти новини дивишся? Ні, не ті, що в телевізорі, а ті, що в інтернеті від волонтерів. Ти знаєш, що там робиться? Бачу, що знаєш. Вибач, я не хочу втрачати сина так само, як ти свого коханого. Я справді боюся за нього. Я не знаю, що робити. Нам в університет надали грант на поїздку до Японії на півроку для двох студентів. Я, звичайно, ніколи такого не робив, але мені здається, що я зможу зробити так, щоб тими двома студентами були ви. А що? Ви непогано навчаєтеся, Майдан прийшли, так що? Якби це було хоча б трішечки раніше. Зараз Роман не поїде. А ти йому допоможи. Як? Лесю, ми з тобою дорослі люди. Скажи, ви з Романом кохалися? Так. Усе чудово. Скажеш йому, що ти чекаєш від нього дитину. Що ти при надії. Хороше слово «при надії». Воно нам надію і дасть. Добре. Ось і чудово. Тим більше, що це правда. Ти справді вагітна? Так. Чудово.
Та ні-ні. Справді. Справді чудово. І ще ж в такому випадку обійдемось без брехні. Я радий, що в мене з'явилася донька. Будь-який ключовий момент історії – це момент вибору. І вибираючи щось одне, ми автоматично відкидаємо інші ймовірності. На жаль, історія не знає умовного способу. А сьогодні мені приснилися діти. Юрба щасливих дітей. Вони на випередки бігли до величезної скляної банки з малиновим варенням. Олесю, це ви, проходьте. Проходьте. Господи. Проходьте. Як не хочеться прокидатися. А Микола вдома? О, ні, його немає. Пішов залагодити якісь справи перед від'їздом та обіцяв, що він скоро повернеться. То може я пізніше? Ні, в якому разі. В вулиці холодно, ви так легко вдягнені. Ще простудитися, я потім буду перед Миколою відповідати. Давайте, ну, я вас напою чаю. Ми разом почекаємо, Микола. Походьте до столу. Дякую, бо я і справді замерзла. Ось і добре. Вибачте, тобто погано, що ви замерзли, але добре, що в мене є можливість напоїти вас чаєм з варенням. Раз, допоможіть мені з чашками, я зараз повернуся. Хотів вас злякати. А що це за мелодія? Я раніше такого не чув. А це колискова. Мені її мама в дитинстві співала. Цікаво. Зараз приходьте, зараз. Дякую.
Ну як? Смачно. Смачно. Це ми з Миколою цього літа самі варили. Послухайте, Олесю, ви сказали своїм батькам про вас з Миколою? Ще ні. Ну, можливо, я зможу вам допомогти. Ну, прийду, познайомимося. Ні, ми самі повинні. Ось Микола повернеться. З війни тоді. Гаразд. Гаразд, я не буду вам перечити. Олесю, послухайте, ледве не забув. Ми вчора чудовий пиріг з варенням пекли. До речі, варення пахне суницями. Чорно-смородинами. Ось, приміщайтеся. Дякую. Це улюблений Миколів. Знаєте, в дитинстві кожної неділі його пекли. Ну як? Смачно. Послухайте, Олесю, а вибачте, що вам задаю такі запитання. Скажіть, а як до вас відноситься в університеті? Ну, розумієте, коли я навчався, у нас дівчат на курсі майже не було. Ну, точніше, були, але, ви знаєте, ми до них ставилися дуже-дуже скептично. Нас теж скептики вистачає. Більшість вже звикла. От з професорами складніше. Ну, деякі з них вважають, що місце жінки на кухні. А, так. Кіндер, кюхі, кірха. Так. Тож таких доводиться переконувати лише знанням. І вам це вдається? Ну, так, за оцінками я найкраща на курсі. А ви знаєте, я, мабуть, в цьому не сумнівався. Тому що мені здається, що наш Микола вартує найкращого. Ви не ображаєте, що я так кажу? Ні. Олеся, послухайте, а на роялі ви тільки колискові вмієте, чи ще щось? А ви чому надаєте перевагу? Світовій класиці чи українській? Навіть так. Гаразд, ну, давайте тоді щось з українською. Олеся. Олесю, ви мене чуєте? Так. Давно ще з вами? Вперше. Вчора в голові поморочилося, а сьогодні ось. Це все через нерви. Через нерви. Дивіться вверх. Так, ну що, вітамінів вам зараз буде потрібно вдвічі більше, ніяких нервів, це може зашкодити майбутній дитині. Добре, що ми цього літа стільки варені наварили. Вам на двох вистачить. Що? Як перевістка назвати? Чу-чу-чу-чу-чу. Це добре. Все добре. Ось. Thank you.
Микола знає? Ще ні, я тільки вчора зрозуміла, що я принадію, що нас вже троє. І ви зараз прийшли для того, щоб сказати йому про це? Я не знаю. Я розумію, що коли він дізнається, то не зможе залишити нас самих. Потім все життя буде ненавидіти себе за ту слабкість, і ця ненависть торкнеться і мене з дитиною. Я цього не хочу. Залишатися на самоті в такий момент я не змогла. Олесю, але те, що ви називаєте ненавистю, є любов. Ну хіба ж можна ненавидіти через те, що любиш? Любов без мрії довго не живе. Я знаю вашого сина. Він ніколи не пробачить собі, що зрадив свою мрію, що сховався за жіночу спідницю. Знаєте, Олесю, коли у мене народився син, я зрадів. Перший захисник. Мені дуже хотілося, щоб другою була донька. Бог не дав. Та сьогодні вона в мене з'явилася. Вибач, дитино, я тебе обдурив. Микола не прийде. Сьогодні вранці він сказав, що вчора попрощався з тобою. Зібрав речі, пішов до церкви на сповіді, звідти одразу буде їхати на фронт. Так, ми справді вчора попрощалися. Бо я не могла його ще раз не побачити. Ось я не знала, що робити, я йому написала листа. Він мусить знати, не зараз. Потім. Він повинен це знати. Ось. Біжіть, ти ще встигнеш його наздогнати. Там холодно зараз. Поки вам ще не видали теплий одяг, мені казали, що у своєму можна. Він туди не поміститься. Поміститься. Обіцяли похолодання, так що я там ще теплих речей зібрала. Як не сам вдягнеш, то комусь знадобиться. Склади в окремий пакет. Добре. В університеті всі в шоці від твого рішення їхати добровольцем в АТО. Всі кажуть при таких перспективах. І ти теж так думаєш, так? Не думаю. Ти чоловік, ти так вирішив. Так вирішив. Шкода, в Японію не поїхали. Була така можливість. Нічого. Ти можеш і без мене поїхати, я не проти. Без тебе? Ні за що. Слухай, Олесю, вибач, я тобі таку можливість зіпсував. Навіщо ти так? За що? За що? Ти думав, що не зрозумів? Батькові не вдалося мене зупинити, то він через тебе діє. Ці всі гранти, можливості, поїздки до Японії. У тільки цікаво, з ким йому довелось домовитися, щоб нам цю можливість дали. Не кажи так. А як? Олесю, як мені казати? Чи може ти ще щось хочеш мені сказати? Ну, наприклад, коханий, я чекаю дитину. Ні. Не скажу. А якби я попросила тебе зостатися?
Ну ти ж не зробиш цього. Хочу сказати. Знаю. Чекатиму. Молитимуся за тебе. Матимеш хвильку, прочитаю. Леся Українка. Вірші. Я не вмію, як вона. Я навіть не думала, що так можна любити. Мені б дуже хотілося сказати це тобі особисто. Та я, мабуть, не зможу. Тому що те, що ти почуєш, може змінити твій вибір. А мені дуже не хочеться, щоб мій чоловік і батько наших дітей почав своє доросле життя з компромісу. У нас буде дитина. Як би мені хотілося сказати це тобі просто в вічі. Побачити в них спочатку онімілість, а потім поволі спостерігати, як у них народжуються два сонця, таких же гарячих і яскравих, як наші почуття. Як би мені хотілося в цей момент відчути твої сильні руки і за якусь мить знову злетіти. Цього всього не буде зараз. У наступну нашу зустріч, а я в це вірю, все буде інакше. Ти повернешся справжнім чоловіком. Можливо, немилосердним. Та я відцілую. Відігрію. Я думав, нас буде більше, хлопці. Не панікуйте, вистоїмо. Знали, куди і чого йшли? А мені якось лячно, дрижаки пробрали. Аж бридко. Таке буває перед першим боєм. Ігоря, тобі не страшно? Страшно, як перед екзаменом в гімназії. Ігоре, глянь, ну, затвор заїло. Патрон заклинило. Ти подавай поволі, ось так. Дякую. Тихо тут, аж не віриться, що поряд війна. Жити хочеться. Слухайте, хлопці, а мені моя Олеся книгу подарувала. Вірші Лесі Українки. Ось ви тільки послухайте. Нічка тиха й темна була. Я стояла, мій друже, з тобою. Я дивилась на тебе журбою. Нічка тиха й темна була. Матроси вже близько. Заряджай! І голову нижче. Цільтесь крізь щілини. Вогонь! Любимо, віримо, чекаємо. Нас тепер троє. Нас тепер троє. Коли ця фраза прозвучала і для мене. Син. Коли я взяв його на руки, маленького беззахисного, я пообіцяв собі, що захищатиму його завжди. Пішов час. Він почав набивати собі перші гулі, а я намагався зробити все для того, щоб їх було менше. Та ось в один момент, коли я знову намагався втрутитися в його життя, допомогти, він сказав: «Тату, я сам». Я пропустив той момент, коли він став захисником. І мені здається, тоді я втратив його як батько. Я завжди намагався стояти перед ним, захищаючи його від усього.
Потрібно було просто в якусь мить стати поруч. І якщо потрібно було підставити своє плече. Давайте допоможемо нашим дітям вирости і стати героями. Живими героями. Я думав, нас буде більше хлопців. Не панікуй, вистої. Знали, куди чого йшли? Аж не віриться, що поруч війна. Жити хочеться. Нас тобой спать.